І поки Україна чекає на місце під парасолькою союзників і на гарантії безпеки, росіяни стягують сили під Авдіївку і намагаються перерізати там дорогу життя, яка під контролем наших сил оборони. Зараз долучаємо до ефіру Юрія Федоренка, командира роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Пане Юрію, вітаю вас, слава Україні! Героям слава. А пане Юрію, яка оперативна ситуація в районі Авдіївки зараз і яка інтенсивність ворожих атак? Відверто кажучи, що стосується Авдіївки, знаємо лише по тій інформації, які передають наші колеги, зокрема і оператори безпілотних систем, як розвідувальних, так і ударних. Ситуація залишається максимально напруженою. Противник застосовує весь ударно-штурмовий потенціал, намагаючись реалізувати намір. Перше, перерізати шляхи сполучення, забрати панівні висоти і, як наслідок, окупувати місто. Але на поточний момент силам оборони в надзвичайно жорстких боях вдається утримувати позитивну динаміку і не допускати реалізації тактичних намірів противника в об'єднаній роботі, тому що дуже багато організмів сил оборони зараз б'ються саме на Авдіївському напрямку. І як би ворог не намагався виконати накази Кремля, а Авдіївка надзвичайно тактично необхідна для політичного, так би мовити, підняття рейтингу диктатору Путіну, який зараз намагається в наступному році переобратися знову на президента Російської Федерації. Тому противник буде продовжувати тиснути, але я певний в тому, що за підтримки української нації силам оборони вдасться відстояти Авдіївку. Що стосується безпосередньо смуги, де ми виконуємо завдання, Бахмутський напрямок, ситуація, вона є, я б сказав, тотожною, тому що противник також намагається поновити стан та положення, відбити втрачені позиції, які були деокуповані під час літньої та осінньої наступальної кампанії Сил оборони. Тому це залишається пріоритетні напрямки для противника, де йдуть запеклі цілодобові бої. Сили оборони в хоробрих боях показують, що окупанту не вдасться зробити те, що він хоче по відношенню до окупації території в нашій державі. Пане Юрію, російські пропагандисти постійно стверджують, що незабаром окупанти захоплять Авдіївку. Ну і враховуючи ці заяви, голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш, він вважає, що насправді росіяни не зможуть досягнути успіхів на цій ділянці фронту. А як вважаєте ви? Я певний в тому, що противнику не вдасться зреалізувати намір. Але тут дуже важливо, що відбувається всередині нашої держави. Друзі, я щиро прошу всіх наших глядачів, які переглядають цей ефір, зберігати єдність і підтримувати один одного, зокрема сили оборони. Це є дуже важливо. Не треба дивитися в сторону і запитувати когось, що він зробив для сил оборони, і весь час критикувати, що щось було зроблено не так. Варто задавати кожного дня собі питання, що я сьогодні зробив корисно для того, щоб Україна зберегла свою державність і українська нація залишилась монолітною, сильною і залишилась як нація, щоб ми могли називати себе українцями, щоб на нашій землі не було окупанта. Якщо ми будемо зберігати позитивну динаміку, підтримувати сили оборони, повірте мені, військові зроблять все можливе і неможливе для того, щоб противник не мав успіху. Абсолютно вас підтримую в цьому. А будь ласка, розкажіть про роботу вашого дронового підрозділу. От яких успіхів вдалося досягнути і які потреби в дронах, звісно? Дрони – це видатковий матеріал. І, на превеликий жаль, в зв'язку з роботою засобів радіоелектронної боротьби противника не сприятливі погодні умови. Зараз погодні умови не сприяють роботі засобів БПЛА і багатьох інших факторів, вони втрачаються. Як розвідувальні багаторазові застосування, так і, відповідно, є засоби БПЛА ударного типу дії, які є камікадзе, тобто летять в одну сторону, зокрема FPV. Зараз на кадрах, які знаходяться на екрані, ви бачите нічну роботу 92-ї штурмової бригади, зокрема нашого підрозділу «Ахілес». Вдалося суттєво пошкодити дві БМП противника, а також розбити декілька штурмових груп противника, які намагалися дійти до передньої лінії, після чого вступити в стрілкові бої з нашими піхотними підрозділами. І це робота одного невеликого підрозділу. В цілому сили оборони, в тому числі ті підрозділи, які відповідають за напрямок БПЛА, весь час борються технічно з окупантом. Тобто одна справа – мати кількість, і це дуже важливо, а інша справа – мати ще якість технічних засобів. Тому що те, що літало сьогодні, завтра вже може не літати. І тоді доводиться завозити комплектуючі різними способами до нашої держави, перепаювати те все в підвалах, в відносно безпечних містах і тут же застосовувати проти ворога на полі бою. Також варто зауважити, що відбувається комунікація між фронтом і виробниками. Тобто позитивні ініціативи, які здобуваються на фронті, технічні рішення, вони передаються на виробників, які
перебувають в тилових містах, які виготовлюють ті чи інші засоби в кількості, для того, щоб вони могли також переналаштовувати свої засоби до поточних викликів протидії ворожих засобів радіоелектронної боротьби, зокрема. І варто ще сказати, що наш підрозділ у зв'язку з успішним виконанням бойових завдань збільшується за розмірами. Ми в наступному році стаємо батальйоном. Зараз активно проводимо компанію по набору людей. Тому хто бажає бути кращим, якщо додасте QR-код, заходьте, заповнюйте анкету. Впевнений, ми з вами знайдемо спільну мову і разом пліч-о-пліч зможемо відстояти нашу державу. Абсолютно. Пане Юрію, а куди треба заходити? На сайт підрозділу, так? Можна соціальні мережі, можна телеграм-канал, Ахілес називається. Якщо ви в YouTube в посиланні додавите QR-код, який я передав після цього ефіру, також було б дуже добре. Переходиш за посиланням, є дві анкети для цивільних, які заповнюють анкету. Їх шлях очікує наступний. Спочатку мобілізація, потім загальновійськова підготовка, півтора місяця спеціалізована підготовка, місяць на конкретний засіб ПЛА. Потім вони потрапляють в бойовий підрозділ, розподіляються на бойовий екіпаж, де спочатку виконують завдання як спостерігач, тобто розбирається, як воно працює безпосередньо в бойових умовах. Бо одна справа – навчити злітати, а інша справа – навчитися виконувати бойові завдання за рахунок засобів ПЛА. І тільки після того, коли людина повністю освоїлась, вона вже інтегрується до бойового розрахунку і починає ефективно працювати по ворогу. Що стосується військових, ну, звісно, це етап переведення за відношенням, тому всі, хто зараз знаходяться в навчальних центрах або вже виконують бойові завдання, хотіли б долучити до нашої команди, заповнювати анкету, обов'язково зв'яжемося. Я впевнений в тому, що зможемо зробити так, щоб ви були в нас підрозділі. А цього тижня стало відомо, що чеські військові, резервісти та представники некомерційного сектору, так про це пишуть новини, об'єдналися в так звану групу Д, вона називається, під проводом, до речі, начальника Генштабу Збройних сил Чехії. І вони збирають гроші і мають на меті передати Збройним силам України 10 тисяч FPV-дронів. 10 тисяч FPV-дронів – це серйозна сила? Це багато, мало? Скільки це? Скажу вам так, як не буває маленьких донатів, кожна копійка важлива для фронту. Точно. Так і не буває зайвої техніки. Кожен коптер для нас є надзвичайно важливим. Щоб ви розуміли, один розрахунок, який ефективно працює в полі за сприятливих погодних умов, в день витрачає в районі 30, може бути 35 FPV-коптерів. Тепер рахуємо на відтинок 1200 кілометрів, у нас лінія бойового зіткнення орієнтовна, і стільки таких екіпажів працює. Відповідно, цифра в 10 тисяч – це не захмарно багато, але це суттєво для посилення наших оборонних спроможностей. Ну, будемо тримати ситуацію на увазі, що називається, спостерігати, коли це станеться. А чи є зараз проблеми з постачанням боєприпасів або ж озброєнь на лінію фронту? Чи відчуваєте ви її? Що стосується боєприпасів, я тут сформував дещо по-іншому. Взагалі, як відбувається по більшій частині бойові умови, моя думка не є репрезентативною, це те, що я бачу своїми очима. Так? Тобто противника, зважаючи на те, що більша кількість саме живої сили, і вони до неї ставляться як до видаткового матеріалу, там за особовий склад ніхто не хвилюється, противника дуже важливо не допустити до наших передових позицій і до окопів. Тому що якщо противник вже спустився і почалися стрілкові бої безпосередньо окопні, тут противник просто завалює трупами і тілами і таким чином витискає сили оборони. Як не допустити стрілкових боїв, жорстоких, саме траншейних? Це знищити противника на підступах. Тут достатньо потужно працює наша розвідка. Відомі райони по більшій частині висування противника, звідки, як він рухається для того, щоб вчиняти ударно-штурмові дії. І після його виявлення за рахунок засобів БПЛА, а також інших способів і методів спостереження, дуже важливо нанести по ньому вогневе враження. Ось тут надзвичайно важливо мати гармати і достатню кількість боєприпасів до них, зокрема касетних, які зарекомендували себе дуже позитивно. Ударних засобів БПЛА. Чим більше ми знищимо противника та його техніки на підступах, чим більше зможемо вразити артилерію, яка обстрілює наші позиції, тим менша кількість їхніх військових може потенційно дійти до наших окопів. А чим менша кількість дійде до наших окопів, їх уже наші піхотинці точно зможуть подолати. Тому, звісно, Україні потрібна велика кількість вогневих засобів, боєприпасів, технічних засобів, засобів ПЛА, розвідувального ударного типу дії. Я щиро розраховую на те, що Об'єднана Європа, наші країни-партнери і Сполучені Штати Америки знайдуть в собі силу, можливості і єдність для того, щоб Україні передавати необхідні засоби для ведення бойових дій. І також, звісно, за останній рік об'єктивно в нашій державі був відкритий ринок боєприпасів. Це стосується і БПЛАшних, і загалом. І деякі зразки виготовлюються вже всередині нашої держави
або у взаємовідносинах з нашими країнами-партнерами. Тобто, так чи інакше, баланс боєприпасів у нас в державі має зберігатися, як мінімум, для того, щоб ми могли вчиняти оборонні дії. Пане Юрію, я вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час і, звісно, за вашу службу. Це Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Дякую вам. На все добре. Дякую вам. До побачення. До побачення.